У грудні минає 15 років від дня смерті відомого краянина, поета, драматурга, журналіста і громадського діяча Левка Крупи. У його рідному селі Велика Березовиця Тернопільського району зібралися рідні, друзі, колеги та усі, хто знав письменника. Про вечір пам'яті Левка Крупи у наступному сюжеті. Левка Крупи немає уже багато років, та пам'ять про нього живе у його поезіях, у кожному його слові, що зерниною правди проростало у душах. Вимогливий до себе й інших, але справедливий і готовий прийти на допомогу. Із загостреним почуттям справедливості він був безкомпромісним у питаннях правди і честі, однак мав тонку і вразливу поетичну душу. Він мав характер також неординарний, як і він був сам. Він був досить такий нетерпимий до всякої неправди, досить був такий різкий, досить відвертий, можливо, через це його і недолюблювали. Левко Крупа був педагогом-філологом, активним рухівцем, депутатом Верховної Ради. Тривалий час працював директором обласної телерадіокомпанії та видавав газету «Тернове поле». А в домівці подружжя Левка та Марії Крупів часто організовували літературні вечори та наукові зібрання. Ми з Левком були однодумці, ми обоє були філологи, ми обоє були християни, українці, з Тернопільщини, нас багато чого єднало. І от те, що в нашій хаті, як от пан Богдан розказував, було так багато людей, то це значить, було, так би мовити, спільно. Я не противилася, що до нас приходили гарні гості, гарні люди. У нас в хаті проходили цілі університети. Його вірші сповнені патріотизму, любові до рідного краю, до жінки та землі. А понад усе Левко Крупа прагнув незалежності своєї країни. Через це зазнавав переслідувань радянським режимом, однак не скорився. За його життя вийшли три поетичні збірки – «Чотири струни», «У дзеркалі плуга» і «Міра болю». Коли подивитися з позиції форми, панує така класична літературна форма, дуже давня форма, відома і водночас, можливо, найважча – це є форма сонету. Наш поет досягнув дуже великої майстерності, можна навіть сказати вершини у творенні цього жанру, тому що книжка наповнена окремими сонетами, у книжці є цикли сонетів і вершина цього жанру – вінок сонетів. Логіка викладу, класична пластика, контур строгий його сонету – це те, що зачаровує. У майбутньому у рідному селі Левка Крупи планують організувати його меморіальний музей, а також проводити щорічні грудневі літературні читання.